словами, обіймав її всім найкращим. Так свою матір Інну підтримує 9-річний Тарас. Хлопець каже, після ракетного удару по Дніпру 8 липня оготується і досі. Жінка ж додає, вже вдруге будуть замінювати вікна у квартирі після прильоту. Найгірше те, що це ми все пережили, ось вдвох з дитиною. Все, що було скляне, все побилося, а вікна більш-менш цілі, але вони теж ушкоджені. Люстри, це поверхня плити, яка ще більше побита зараз, двері скляні, там перегородки, якісь шафи, все. Все. Ну, потріскалось, побилось. Треба якось відновлювати житло і далі жити. Нині Інна вже подала заявку на відновлення вікон. Каже, далі буде звертатися до держави або ж самотужки ремонтувати понівечене. Бо запевняє, треба продовжувати жити. Тільки що від начальника ОСББ нашого зрозуміли, що це дуже велика і довготривала процедура, що треба реєструватися в дії і подавати на пошкоджене житло. Зараз будемо узнавати покроково, як це треба зробити. Можливо, щось вдасться. Ні, то будемо якось самотужки з цієї ситуації виходити. Головне, щоб живі, здорові були, а то все таке. Прийти до тями після цинічного удару окупантів по мирних не може і пані Вікторія. Вона голова ОСББ. Ділиться, усю ніч спала у коридорі, боялася повторної атаки. Нині вона мешкає одна, її чоловік на фронті. Зараз пойду к врачу. Погано себе почуваєте? Так. Да. А що, що вас турбує? По-перше, нервозність, плаксивість. І усталась. Люди пережили такий шок, слава Богу, що хоч підвал є. Нині ж голови понівечених будинків будуть подавати документи на відновлення покрівель. Покрівлю будуть ремонтувати. Сьогодні були проєктанти коштами міської ради. У нас пошкоджено 3 покрівлі. Третя саме пострадавша. І друга там із Рішечина ракету МЧСники забрали, осколки забрали. Загалом від ракетного обстрілу 8 липня у Дніпрі понівечило 17 багатоквартирних будинків. Вибуховою хвилою вибило 140 вікон. Із самого ранку на місці атаки працювали комунальники. Задіювали спецтехніку, прибирали уламки скла та сміття, каже Віктор. Сьомої ранку, оце весь день. Ну, в основному тільки стекла, мусор так. Слава Богу, що так обійшлося. Тривога немножко спала, бо треба робити. Тривога, робити треба. Ми це робимо тому, що ми повинні це робити. Бо якщо не ми, то хто? Роботи з відновлення тривають і у пошкодженій автомайстерні. Також через обстріл у лікарнях міста і досі залишаються 3 постраждалих, звітують у мерії. До міських медичних закладів Дніпра після ракетної атаки 8 липня звернулося 7 людей. Усім була надана медична допомога. Наразі під наглядом лікарів 3 пацієнтів. Чоловіки 60-70 років, 2 – середній стан, 1 – тяжкий. Інші лікуватимуться амбулаторно. Та попри все, дніпряни домівки покидати не збираються і наголошують. Це наше житло, і це наша держава, це наша країна. Хочеться жити, хочеться тут жити. Ну, тому льотчику, який от це все робить, я йому бажаю, щоб в нього руки відсохли. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».